Готовий шовкопряд. Метелик сімейства справжні шовкопряди, яка відіграє велику роль в економіці у виробництві шовку. Одомашнений у Китаї близько 3000 років до нашої ери. Дикий тутовий шовкопряд мешкає в Східній Азії, в північних областях Китаю і південних областях Приморського краю Росії. Щодо великих метеликів з розмахом крил 40-60 мм. Забарвлення крил брудно-біле, з більш-менш виразними бурими перев'язами. Передні крила з виїмкою за зовнішньому краї за вершиною. Вусики самця сильно гребінчасті. Метелики тутового шовкопряда, по суті, практично втратили здатність літати, особливо малорухливі самки. Метелики мають недорозвинений ротовий апарат і протягом свого життя не харчуються. Після спарювання самка відкладає яйця, в середньому від 500 до 700 штук, в так звану грену. Грена має овальну форму, сплюснуту з боків. Величина грени близько 1 мм, довжиною 0,5 мм в ширину, але вона значно відрізняється між породами. З яйця виходить гусениця, яка швидко росте і линяє 4 рази. Після того, як гусінь пройде 4 линьки, її тіло стає злегка жовтим. Гусениця розвивається протягом 26-32 днів. Тривалість розвитку залежить від температури і вологості повітря, кількості і якості їжі. Гусениця живиться включно листям шовковиці, тутового дерева. Тому поширення шовківництва пов'язане з місцями зростання цього дерева. Гусениця плете кокон, оболонка якого складається з шовкової нитки довжиною від 300-900 метрів до 1500 метрів в найбільших коконах. В коконі гусениця перетворюється в лялечку. Колір кокона може бути різним – рожевим, зеленим, жовтим і так далі. Але для потреб промисловості в даний час розводять включно породи шовковичного шовкопряда з білими коконами. Вихід метеликів з коконів стає, звичайно, на 15-18 день після окуклювання. Але до цієї стадії шовкопряду дожити не дають. Кокони тримають 2,2 години при температурі близько 100 градусів, що вбиває лялечку і спрощує розкручування кокона. Шовківництво почало розведення шовкопрядів для отримання шовку. Сьогодні Китай та Індія є двома основними виробниками шовку, охоплюючи близько 60% світового річного виробництва.